Ситуація вона виникла не в Африці, не в Азії, а саме через європейські проблеми. Балкани, Польща, таке всі інші. Чехія. Так, Чехія. Що дуже важливо було, що під Другою війни прийняли принцип «ніколи більше», а «ніколи більше» означає таке, що кордони можуть бути несправедливі, а їх не можна рухати. Так. Лиш би не було війни. Лиш би не було війни. Не тому означається, то з точки зору історії немає справедливих кордонів, тому що кордони і рухаються. Якщо треба бути стрічні кордони, то Крим треба дати грекам. То. Тільки тому, що ми не знаємо, хто є скіфи зараз, бо треба скіфи давати, скіфи ми не знаємо, але греків ми знаємо, розумієте, це є. Тобто спосіб думання Путіна є не те, що не історичним, він ще анахронічний і дикий, тому що ніхто не думає в категоріях справедливих кордонів, їх не може існувати поза принципом. Особливо на цій території, де, знаєте, народи переслали таке і інше. Є просто один принцип. Ти маєш мати кордон, і ти його не рухаєш. Ти розвиваєш радше якусь міжнародну співпрацю, знаєте, всі інші примирення робиш, такі інші речі. Тобто, і це система, на якій була будована Європейська унія,